В малій похилій залі до ННТУ відбулася презентація чергового етапу співпраці вишу з ПрАТ «Донецьксталь», конкурс інноваційних проєктів. Студентам та викладачам озвучили теми, на які їм пропонують виконати наукові роботи. Наше нове покоління, молоде, вони дуже швидкі, вони мислять креативно, і тому знайдуть найкоротший путь. У них не замилен глаз. І я так думаю, що вони відслежують ті тенденції нових технологій, може бути, сравнюють якийсь бенчмаркінг і допоможуть нам знайти рішення в тих темах, які ми озвучили. Ми б хотіли побачити взгляд зі сторони. В розробці тем очікують інноваційних рішень. Всі вони стосуються виробництва підприємств-партнерів ПрАТ «Донецьксталь». Наприклад, можна попрацювати над темою втілення сучасних засобів, автоматизації контролю параметрів вузлів, головних вентиляторних установок, шахт з метою завчасної діагностики можливих проблем в роботі установки в умовах шахтоуправління «Покровське». Коли вентилятор головного проветривання перестає бути потрібен, в таком вот большом объеме у нас не было возможности экономить каким-то образом электроэнергию, чтобы каким-то образом уменьшить его производительность и при этом снизить потребление. Сейчас с внедрением частотных преобразователей это стало возможным. Студентам та викладачам запропонували для розробки 14 тем. ПрАТ «Донецьксталь» готовий вислухати інноваційні ідеї в різних напрямках – від гірничо-видобувної галузі до систем обробки, зберігання та передачі. Практично усі спеціальності нашого університету будуть охоплені тематикою цього конкурсу. Це по-перше. І по-друге, дуже важливо для нас, що студенти зможуть зрозуміти, що ті знання, які вони отримують в нас на лекціях, вони не є чимось відірваним від життя, а вони можуть бути застосовані в реальних умовах, реального і передового, що дуже важливо, виробництва. Конкурс буде тривати 3 місяці. Під час написання проєкту передбачена співпраця з менторами. Це фахівці підприємств-партнерів ПрАТ «Донецьксталь» та викладачі вишу. Кожному студенту-учасникові така співпраця дасть можливість реалізувати свій проєкт, попрацювати в умовах діючого виробництва, поспілкуватися з топ-менеджментом компанії та отримати 1 з 3 грантів. Что это дает нам? Во-первых, мы видим сразу студента, насколько он перспективен и готов взять его по итогам работы в штат. А какой плюс для студентов? Они могут не только поучаствовать в этих проектах, они, если выиграют грант, они могут его сами лично прийти и внедрять на этом предприятии. Это круто. В січні пройде реєстрація, а потім відбір проєктів для участі у конкурсі. З лютого по квітень автори працюватимуть з менторами від підприємств. Потім відбудеться захист проєктів, і в травні переможці отримують грошові гранти, а підприємства матимуть змогу втілювати інноваційні рішення у життя. При цьому студенти-випускники можуть отримати роботу на підприємствах-партнерах ПрАТ «Донецьксталь» і працювати над своїми проєктами в умовах виробничої реальності.